Я його шукав 3 дні, і я не додумався, що він буде. Я б його забрав би, а не тут би він був. Не було ж нічого, ні води, ні світа, ні магазину, а всім хочеться курити. Каже, до дочки скажу, і каже, вечором прийду. Ну, ми ж родились, ми тут окраїни всіх, вулиці знаємо, всіх друзів багато. Він каже, я знаю, де можна пастиці обити, каже, де не тронуть. Постріл в голову. Один, все. Півголови, наче нема задня частина, наче птах. Ну як так? Просто не за що, просто йшов. Російські офіцери наймані, кажуть, чеченці були, ці ж Кадирова полк розбитий там. І почалося все. Цей ось кошмар. Кров. Їжі проти танків по вулицям. Мінірували дома, ламали, вламали, стріляли, грабили. Натикався на їхні ці блокпости, чи коли вони зачищали території, коли вривалися в будинки до людей. Ну, Бандеру шукали, не могли знайти, шукали зброю і тому подібне. Поруч зі мною там молодого чоловіка роздягали повністю, перевіряли там, я розумію, наколки, сліди від прикладу і тому подібне. Перший раз ми, коли їм сказали за те, що можливість зібрати тіла, вони сказали, холодно, хай вони там полежать. На третій раз вони тільки нам дозволили. Хлопчик один лежав на лісниці, він, видно, він спускався, а йому вистрілило в серце. Молодий парень. Були і від осколочних поранень, які люди просто ісікали кров'ю. З автомобілів доставали тіла, там були документи. Я це передав поліції, вони це теж опрацьовують, щоб з'ясувати і встановити, хто цей. На багатьох тілах вже ми бачимо кульові поранення, тобто або в кроню, або в тіло. Кожне тіло оглядається, як ви бачите, фіксується і далі воно буде вестись до судової медичної установи, де вже буде розтин і визначена причина загибелі кожної особи. Буча зараз ще розмінується, збираються вибухонебезпечні пристрої, але зранку тут вже було декілька близьких і рідних цих людей. Тут цивільні люди, які мешкали тут на території. Ніякого збройного опору вони не чинили. І їх просто розстрілювали за те, що вони просто були українцями. Я служу в місті Бучі, в храмі апостола Андрія Первозваного, на території нашого храму. Вимушено, наша влада, наші люди були змушені похоронити тіла загиблих, все розстрілювали, хто рухався. І тому найближче місце від лікарні, де б можна було похоронити таку кількість людей, вибрали тут і тут похоронили. Зараз відбувається ексгумація. Про захоронення мова ще не йде. Потрібно зробити всі аналізи, провести аналізи ДНК, тому що багато людей не впізнаних. Два автобуси на Стеклозаводську розстріляні. Просто жінки з дітьми. Евакуація. Ну як же ж так? Розстріляні просто люди в машинах, які просто тікали. Не поодинокі випадки. Щоб їм Бог тільки наказав. Наші діти. Не хочу нічого казати, нема в мене слів для них. Просто це не люди, які приїхали сюди вбивати, мучити, катувати.